Це Ведмедів. Мальовниче містечко на Закарпатті, що просто створене для життя. Давніше місто називалося просто і вичерпно – Медів. Але згодом прийшли орди з імперії ведмедів, які перейменували населений пункт. Імперія їхня впала, проте назву вже не змінювали. Такими ведмедівці були ледачими і байдужими. Ведмедів знаходиться на перехресті кордонів Румунії, Угорщини, Словаччини, Польщі та України. Саме це стало суттєвою передумовою для розвитку міжнародної торгівлі у цьому регіоні. Також тут знаходиться географічний центр Європи. Тож більш символічного місця для зародження євроінтеграційних процесів годі шукати. Але кілька років тому у Ведмедові сталася подія, що сколихнула усю нашу країну. Що саме сталося у Ведмедові, ви дізнаєтесь, подивившись виставу «Карбід».